Чорне море має виключно велике значення для України як джерело цінної біологічної продукції природного походження. В першу чергу слід зазначити про рибальство, яке традиційно відіграє велику роль у забезпеченні продовольством та роботою населення причорноморських регіонів України – Одеської, Миколаївської, Херсонської областей, а також Криму, нині анексованого Російською Федерацією. Географічна ситуація України робить її роль в Чорноморському регіоні особливою в аспекті збереження та управління морськими біоресурсами з огляду на велику площу українського континентального шельфу та потужні прісноводні водотоки, що протікають територією України. Це ріки Дніпро, Південний Буг, Дністер, Дунай. Найбільш важливими для усіх країн басейну Чорного моря видами біоресурсів є види родими осетрових, чорноморський калкан, хамса, шпрот, катран, барабуля, кефалі, ставрида, оселедець та інші. При цьому зрозуміло, що запаси морських біоресурсів Чорного моря не є постійно локалізованими та замкненими в економічних зонах держав. На наступних слайдах представлено дані, якими володіє також Європейська комісія, про екологію деяких важливих у господарчому аспекті видів риб Чорного моря. Вони чітко демонструють пов'язаність екології цих видів з північною та північно-східною частинами моря. На цьому слайді ви бачите розповсюдження шпроту та ставриди. На іншому представлено розповсюдження барабулі та мерлангу. Відбуваються масштабні міграції, що особливо стосуються морських масових видів риб. Мають місце і є дуже важливими сезонні міграції риб між Азовським та Чорним морями. Зокрема, азовська хамса добувається великою мірою в Чорному морі в період осінньо-зимовальної міграції. На слайді ви бачите жовтим кольором розповсюдження хамси під час міграції. Осетрові види, що внесені світовою спільнотою до найцінніших об'єктів іхтіофауни планети, прив'язані за відтворенням до річок України, а їхній нагул відбувається великою мірою в зоні шельфу України. Враховуючи, що збереження, раціональне використання та управління морськими біоресурсами має базуватись на фундаменті глибоких знань про популяції експлуатованих видів, запас яких є спільним для усіх країн Чорного моря, не можна недооцінювати важливість регулярних експедицій з обліку запасів біоресурсів та оцінки стану морських екосистем. На жаль, останніми роками в Україні за скрутних економічних умов дослідницькі експедиції водних біоресурсів Чорного моря майже припинились з причин катастрофічного браку державних коштів для забезпечення діяльності рибогосподарських наукових інститутів. Україна бере участь в роботі Генеральної комісії з питань рибальства у Середземномор'ї GFCM та Комісії з захисту Чорного моря від забруднення Black Sea Commission, зокрема в роботі її консультативної групи з рибогосподарських питань. За рекомендаціями GFCM, щороку в Чорному морі одночасно в зонах усіх прибережних країн мають відбуватись регулярні експедиції з обліку та вивчення запасів морських пелагічних та донних риб. Між тим повноцінних з використанням спеціального гідроакустичного обладнання зйомок пелагічних риб та облікових зйомок донних риб в українській зоні Чорного моря не відбувалось вже біля 10 років. Звичайно, українські рибогосподарські інститути намагаються збирати первинний біологічний матеріал, необхідний для здійснення адекватних наукових оцінок на прибережному промислі, а також виконуючи невеликі за обсягом облікові роботи, використовуючи промислові судна деяких рибодобувних підприємств. На слайді ви бачите зону діяльності Інституту рибного господарства та екології моря, зона експедиції, яку було здійснено у минулому році у співпраці з рибодобувними підприємствами. Але, безумовно, це не може в корені вирішити проблему збору наукових даних
І для того, щоб нарешті досягти бажаного комплексного ефекту, ми вважаємо, що Чорному морю потрібні всеохоплюючі міжнародні програми та проекти, на які буде покладено глобальні завдання вивчення всієї екосистеми та морських біоресурсів Чорного моря. Звичайно, ми дуже покладаємося на Європейський Союз у просуванні цього питання. Предметом багатонаціональних програм має стати вивчення трансграничних видів та розроблення міжнародної стратегії та правових механізмів, які забезпечать стабільність моніторингу, розроблення та імплементацію дорожніх карт з управління біоресурсами Чорного моря. Говорячи про стан національної рибогосподарської науки України, ми маємо визнати назріваючу кадрову кризу. Наявні можливості держави щодо забезпечення розвитку національної рибогосподарської науки не містять ресурсів для заохочення та цільового виховання молодих фахівців. І тому для нас великою знахідкою можуть стати міжнародні програми з додаткової освіти та підвищення кваліфікації молодих науковців. Підвищення кваліфікації вітчизняних фахівців, надходження в Україну сучасних технологій та обладнання для інтенсивного вирощування цінних живих водних об'єктів мають дати поштовх для розвитку аквакультури в Україні, зокрема морекультури в басейні Чорного моря. Відомо, що аквакультура є цінною та важливою альтернативою рибальства, що створює умови для збереження природної морської фауни. Підсумовуючи вище зазначене, маємо висловити підтримку розвитку ініціативи наших європейських партнерів щодо комплексного економічного розвитку причорноморських регіонів у різних аспектах та запевняємо, що докладемо усіх можливих зусиль, максимально використовуючи той науковий потенціал, що зберігся для досягнення загального успіху на шляху збереження та відновлення біологічних ресурсів Чорного моря. Дякую за увагу.